20 людей залишились у селі Новояковлівка Запорізького району. До війни тут проживало 700. Після 18 травня, коли посилились обстріли, місцева влада організувала евакуацію жителів населених пунктів, що опинились на лінії вогню. З Новояковлівки виїхало 50 місцевих. Нині на кожній вулиці по одній-дві людини. Є й зовсім безлюдні. Жінка коров держе, не бросає своє господарство. І чоловік, ось двері підчинені в нього, він тут проживає. Він просто не хоче їхати. Сказав, я нікуди не поїду. Все, живе тут і все. Прилетіли касетні снаряди прямо з жінки ось у двір. Попало і в віранду, вікна побиті були, собаку вбило. Колекцію зібраних на подвір'ї та городі смертоносних уламків показує Наталія. Каже, навчилася розрізняти, від якого снаряда кожний. І що це за снаряд? Ой, це касетні снаряди, які шорота розлітаються, убиває живність, усе. Вони мілкі-мілкі такі запчасті у них розлітаються. А це заборонена зброя? Заборонена, да. Ну, а тим не мені, ми збираємо і показувати будемо всім, що, чим нас стріляють. Людей вбивають. У мене брата вбило двоюрідного, тітку вбило. Це вже у цієї весни ось вже були на подвір'ї. Да. Родичі Наталії, мати і син, жили вдвох по інший бік села. Нині на їхньому подвір'ї тільки голодний собака. На цьому подвір'ї нещодавно загинув 56-річний чоловік від осколків поранення. І буквально після його похорон на другий день загинула його мати, 87-річна жінка, теж від осколків. Кормила собачку просто жінка, нічого не робила. І попало прямо в ногу, і від кровотечі людина скончалася. А з цієї вулиці виїхали всі жителі. Виїхали після закликів місцевої влади, розповідає староста. На сусідній залишилась тільки одна сімейна пара. Не їдуть, бо мають корову. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде мама, хай завжди будуть діти, хай завжди буде мир. Все, я не буду нічого більше казати. У мене погане самочувствие. Я плачу. Я не можу, у мене колоти. Пенсіонер Микола Прокопенко виїхав з села лише на два тижні, потім повернувся, бо час сінокосу. Сіно для корови заготовляє між обстрілами. Коли цок один, другий, третій гупнув, кажу, ні, бігом у погріб, пригреби тут, та йолки-палки. А ви самі тут живете чи з сім'єю? Тут сам, а жінка там. Там це де? Ну, на Побєді послідня вулиця, там на углу, та де біля Шурлів росла ета липа. І снаряд, як ушурував, дві гіляки сантиметрів 12-14, одна туди, друга сюди, аби не гіляки, хати б не було. На околиці Новояковлівки вже тиждень димить обстріляне 6 червня місцеве фермерське господарство «Добротвір». Снаряди влучили у сарай із телятами і свинями, і в цех із насінням соняшника. Тварини згоріли живцем, соняшник тліє і досі, показує заступник голови підприємства Анатолій Пендрак. Коли я сюди з Запоріжжя прилетів, то вже воно все палало, все горіло, дах обвалився. Ну, відповідно, ми все, що змогли спасти, це спасли трохи з кабінета меблі, прапор нашого фермерського господарства «Добротвір» і герб нашого фермерського господарства «Добротвір». Ну, це те, що ми змогли спасти. Все остальне, як ви бачите, все згоріло. Зараз фермери рахують збитки, а староста Олена Нікітенко фіксує наслідки обстрілів села. І особливо те, що відбувалося у період після 18 травня. Був обстріл по всьому селі. Попадали навіть у ставок, ось у дитсадок прилетіло сюди, до людей в будівлі. Слава Богу, жертв не було, обійшлося без жертв, але після цього дня нас почали регулярно обстрілювати і вивезли організовано людей, не буду говорити куди, ну, евакуювали людей, і люди були дві неділі в пансіонатах були. Так що прохання в нас таке до наших західних партнерів: надайте нам швидше зброю, щоб ми могли цих свино-собак, я не кажу, орків, гнати у три шияки. І щоб наші люди повернулися в село, і ми могли продовжувати спокійно жити, бо в нас і урожай на городах спіне, і в нас поспівають пшениці, нас поспівають зернові культури, ми повинні їх зібрати, щоб голода не було. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.